Нахвалював пиво та свіжу рибу. В суді у справі про декларації Труханова заслухали записи розмов мера з колишньою дружиною. Зі змісту плівок можна зробити висновок, що екс-подружжя досі мешкає разом. Зокрема, Геннадій Труханов та Тетяна Колтунова активно обговорювали спільні походи в гості, відпочинок, їжу на вечерю, здоров'я та дозвілля. Що будемо робити? Підемо в зуму, це може подивитися двоє, або старше, або сядемо вдома. Давай вдома, якщо ти не проти. Що? Ні, не хати, я ж... Давай вдома. Мені заскочити на цереву, хоча м'ятка купити на дві, кинемо. Та думаю, що у нас є сорок, я не особливо. Ні, сорок є, давай. Сорок, і що я хвалю, передовки. Нагадаємо, ще в березні спеціалізована антикорупційна прокуратура оголосила підозру мерові Одеси через декларування недостовірної інформації. Як стверджує САП, Труханов не задекларував квартиру, два паркомісця, елінг, дачу, нежитлову нерухомість, дві машини, частки в компаніях та відсотки за внесками в банках. У декларації за 2015 рік незадеклароване майно оцінюється у суму 33,5 мільйона гривень, а за 2016 – у 18,7 мільйона. Все згадане майно нібито належить колишній дружині Труханова, з якою він був в офіційному шлюбі з 85 по 97 роки. Слідчі наполягають, що мер і раніше був пов'язаний з Колтуновою спільним побутом. Крім того, одна з двох доньок пари народилася вже після офіційного розлучення.